сильне пусковідне ускладнення, що виглядало як отруєння. Коронавірус провокував міокардит і двобічну пневмонію у 8-річного хлопчика зі Львівщини. Спершу, як повідомили в Охматдиті, у дитини проявилися висока температура, загальна слабкість, біль у животі та блювота. У райлікарні встановили діагноз – отруєння. Втім, попри лікування, стан пацієнта лише погіршувався. УЗД показало накопичення рідини у плевральній порожнині. Вже у Львові у хлопчика діагностували міокардит і двобічну пневмонію. Його перевели на ШВЛ і встановили тимчасовий кардіостимулятор. Отруєння ж, як думали спершу, виявилося важким постковідним ускладненням – комбінації вірусу та бактерії. Ще деякий час 8-річний Назарко пробуде у кардіологічному відділенні Охматдиту під наглядом медиків.